Хочу сказати вам, шановні українці, отак як сьогодні бійці Національної гвардії, бійці батальйонів Азов, Дніпро, інших бойових підрозділів звільнили Маріуполь, отак ми звільнимо наш Луганськ, наш Донецьк, а далі ми візьмемося за Крим. І сьогоднішня історія звільнення Маріуполя показала, що треба діяти рішуче, не можна зупинятися, не можна з терористами ні про що домовлятися, і лише тоді ми переможемо. Будь-які зволікання, будь-які переговори тільки ведуть до того, що вони укріплюють позиції, вони набирають зброї і вони вбивають наших людей. Про що свідчить те, що мало жертв, на щастя, серед бійців українських сил? Це свідчить лише про одне, що наші хлопці – це високі професіонали. І це свідчить про те, що командири, яких посилають їх на виконання бойових завдань, вони бережуть їхнє життя. І найголовніше – це свідчить про те, що Господь нам помагає, що Він рятує життя патріотів. Бо ми не воюємо за гроші, ми не наймаємо. Манці, ми не прийшли на чужу землю. Ми воюємо за свою землю. Я хочу показати ось оцей прапор так званої, допоможи. Оцей прапор так званої Донецької республіки. От гляньте на оце лахміття гітлерівське. От з кожною оцією тряпкою буде отаке саме. Ми його знищимо, оцю заразу з нашої землі. Ми знищимо, не буде. І отак, як гітлерівські ці топтали, отак і ми оце потопчемо. І отак буде з кожним, хто прийде на українську землю зі зброєю в руках.